Хенри. Мене звати Сергій. Я презентую розважальні сервіс обміну на поеми Хенри. Чи чув хтось про ідею фішеної кави? Так, клас. Добре. Нагадаю ще раз, що ми зробили. Ти приходиш в заклад, замовляєш два напої, один випиваєш, інший підвішуєш для когось. А потім хтось може прийти, бідніший, і скористатись твоїм подарунком. Ця ідея лежить в основі нашого додатку, але ми відійшли від благодійності. У нас ти так само оплачуєш комусь напій наперед, але при цьому показуєш, кому він адресується за допомогою фільтрів. Фільтром поки що єдиним є спать. Як тільки хтось скористається твоїм напоєм, ви обміняєтесь контактами. Важливий нюанс тут, скільки напоїв ти підвісив, стільки можеш зняти сам. Цим забезпечується чистість роботи додатку. Як це працює? Були в нашому додатку, ти бачиш заклади партнерів, які беруть участь в програмі, обираєш такий заклад, обираєш напій із його меню, який теж є в додатку, вказуєш, кому він адресується, чоловікові, жінці чи довільно, і тобі генерується QR-код, який ти показуєш офіціанту. Підходить до тебе офіціант, сканує твоє замовлення і додає напій в чек. Далі всі користувачі, які підпадають під даний критерій, бачать твоє підвішення і можуть скористатися твоїм напоєм. Далі ти, як тільки хтось зніме твій напій, ти отримуєш пуш-нотифікацію. В додатку ти можеш переглядати свою історію, що, кому, коли, і також статистику. Як ми плануємо заробляти? Ми розробили 4 бізнес-моделі. Перша основна – це кількамісячний тріал для кав'ярень, далі відсоток від напоїв, проданих через наш сервіс. Зараз ми залучили порядка 10 київських кав'ярень на безкоштовній основі, поки що і вони зацікавлені в рекламі, тому ясне діло йдуть на непоганий контакт. Дві проблеми, з якими ми стикнулися під час роботи. Перше – це нерозуміння цієї взаємодії зняття підвішення, тому ми проводимо UX-оптимізацію значну. І по-друге, це навіть у рядового офіціанського складу, скажімо так, iPhone. Тому ми розробили iOS-додаток. Наступні бізнес-моделі – це реклама кав'ярні через регулярні пуш-нотифікації та просування кав'ярні в топах додатку. Додатковою бізнес-моделлю ми вважаємо покупки додаткового функціоналу всередині клієнтського додатку. Чому це матиме успіх? Перше, сервіс простий, обрав напій, оплатив, познайомився. Він інтригуючий. Ти ніколи не знаєш, хто саме зніме твій напій, як і не знаєш, чий напій ти знімаєш. Також успіху сприяє зростаючий попит на каву, яку п'ють всі і скрізь. І зростаюча пропозиція на каву від закладів. Наприклад, в США кількість кавових точок росте на 20% щороку. Прямих конкурентів, які реалізують цю ж ідею, немає, але є подібні програми, сервіси, які ми розбили на три категорії і ринок яких ми намагаємося трошки захопити. Ну, найсерйознішим тут є Tinder, в якому тобі так само показується людина, а ти вибираєш, подобається, не подобається. Ну, частково ми будуємо програму лояльності, де за випиті напої ти отримуєш якісь бонуси, у нас бонусом є знайомство. Щодо ринку, зараз ми впроваджуємось в Україні, але об'єми ринку дуже неоптимістичні і в цілому ми орієнтуємось на західні ринки. В дужках вказано приріст об'єму ринку щороку. Нашими клієнтами є міська молодь, яка фінансово забезпечена, періодично відвідує кафе, кав'ярні, подібні заклади і є соціально активною. Щодо статусу проєкту, у нас є MVP клієнтського додатку під Android, оновлена версія менеджерського під Android та iOS та до 10 партнерів київських кав'ярень. Ми молода команда і як більшість українських стартапів зміщені в технологічну сторону, тому нам бракує досвіду в сфері діджитал, тому ми шукаємо смарт-мані та менторську підтримку в даній сфері. В фінансовому плані нам потрібно 20 тисяч. Перше – на експертизу в вищеописаній області, друге – на запуск вірусності нашої ідеї і третє – розробка нового функціоналу та перевірку гіпотез. Щодо команди, нас є четверо, троє засновників і один найманий працівник. Я і Богдан маємо досвід розробки програмних продуктів невеликий. Ольга займається продажами та маркетингом. Наші контакти і дякую за увагу. Какое сейчас у вас количество сделанных заказов через приложение? Зараз порядка небагато, 10 і 100 інсталів в Android Market. Я
я думаю, що те, що ви проаналізували Kaufman's Bagel, це дуже правильний аналіз, і я думаю, вам треба орієнтуватися на дейтинг, а не на кофі. І в цьому у вас буде значно більше ринок і потенціал. Абсолютно. А от ця ніша кофі ви планували, розглядали, можливо, розширення, тістечка, сок, щось ну, маленьке? Тут не тільки каву використовувати, тут будь-який напій використовується. Тістечка? Ну, їжа це якось дуже. У мене два запитання. Ви сказали, що у вас невеликий досвід розробки, невеликі, тобто ви програмісти чи просто... Так, я і Богдан, 2+ роки досвіду. Я а, тобто ви програмісти за фахом, так? Так. І друге запитання. Do you speak English? Yes. Еще вопрос, пожалуйста. А есть фидбэк, от пользователей? Познакомился кто-то с кем-то так или нет? Такого фідбеку ми не отримаємо, але зараз ми плануємо, ми не розширюємо множину наших закладів, а будемо орієнтуватись на те, щоб отримувати цей фідбек від закладів і від користувачів, які будуть знайомитися. Ну, понятно, надо ответить. Александр Широков. Вот я понял, что да, в моем окружении тоже не совсем поняли, как бы люди, как вот это подвешивать напитки. То есть, я хочу рассказать концепцию подвешивания. Расскажи мне. Я пришел в кафе, да, там. Я для всех подвешиваю напиток или для кого-то конкретно? Не, не для конкретной людины. Я подвешиваю для какой-то стати. Наприклад, ну, зараз єдиним фільтром є стать для чоловіка, для жінки, і, або довільно. Довільно? Ну, неважливо. Ну, тобто, хто зніме це для любого. Да. Потім, дайте закончити чоловіку. І потім, відповідно, чоловік бачить, тільки чоловік бачить напої підвішені для чоловіка, ну і довільно бачить. Там, кто первый успел, да? Да. Еще фильтр возраст. А взамен он что-то должен давать или нет? Нет. Он выпил. Чуть-чуть не делал. Выпил и все, как положено. Так, он познакомился, и далее он сам решил, чи связываться с той людиной, яка на ее пути на кровь. А как відбувається знайомство? Тобто через програму видно? Так, тобі в момент зняття напою обом користувачам надсилається пуш-нотифікація, ти бачиш фото і контакт людини. Далі ти сам вирішуєш. Ну, чи ти там чи написати цій людині, чи написати. Тобто там є месенджер, так? Месенджер встановлений. Поки що немає такого функціоналу, але ми над цим думаємо. А фейковий бачити, як ви будете відсіювати? Ну, например, кто-то зарегистрировался на левую почту, чтобы прийти просто бесплатно. Дивись, тут же такий принцип. Я сказав це на початку. Чесність забезпечується тим, що скільки напоїв ти підвісив, стільки можеш зняти сам. Тобто ти спочатку підвісиш, а потім вже можеш прийти зняти. Просто ходити пити нельзя. Можно. Вопрос. Спасибо. Замечательный.